Всім привіт! З вами Скіп, і сьогодні у нас черговий огляд велосипеду від мене і магазину «Велопланета». І сьогодні, так би мовити, знову в нас концерт на замовлення. Ви давненько вже просили в коментарях зробити огляд велосипеду «Marine Meerwoods». Здається, так він називається правильно, але прочитати його назву зовсім не так легко, як вимовити. У нас на каналі, здається, вже давно не було оглядів гібридних велосипедів. Велосипедів, які виробник позиціонує як вільчик для міста, комютинговий байк. Тож, давайте швидше поговоримо про цей вільчик. Зустрічайте! Marine Meerwoods. Фреймсет цього вільчику, рама і вилка хромолеві з зовнішньою проводкою під ексцентрики на 9 мм. Весь брендинг та модель велосипеда дуже красиво виділені на рамі світловідбивними деколями. Це дуже круто і буде виглядати ввечері дуже стильово. Спершу може здатися, що фреймсет цього велосипеда – це фреймсет від Marine Nicasio, але мені здається, що цей фреймсет трошки ближче до Marine Foconers. Тому що він розрахований на встановлення 29-ї гуми. На фреймі та вилці є боночки для встановлення багажників, крил та фляготримачів. Трансмісія на цьому вільчику простенька, збірна така солянка з Shimano, з кількістю швидкостей 3x9. Манетки тут встановлені Shimano Altus, передній переклюк також Shimano Altus, а от задній Shimano Alivio з технологією Shadow. Здається, зараз у Shimano вже немає МТБшних перемикачів без цієї технології. Я думаю, що навіть можна цю технологію не називати, коли там немає перемикача Shadow Plus, а просто вважати, що вона там є. Система на вільчику Сантурівська на 3 зірки, 48, 36 і 26 зубів. 9-швидкісна касета позаду має діапазон зубів від 11 до 36. Гальма на вільчику встановлені Shimano M201 з роторами на 160 мм спереду і ззаду. Велосет зібрано на ободах і втулках Marine та покрах від Tire 700x40C. Але, як я вже казав, у вільчик можна поставити гуму 29-ту. Я думаю, що 29x2.0, 29x2.25, мені здається, вже сюди не влізе. Але може бути що завгодно. Треба експериментувати. Ну це якщо вже, звісно, захочеться. До речі, втулки у велосипеда на насипних підшипниках, а кріплення ротора під центрлок. Під сиділ виніс кермо та сидіння Marine, як завжди красивенько так брендоване. До речі, такого сидіння я ще в Marine не бачив. Воно розраховане на більш пряму посадку, аніж на турінгах та гревелах. Десь під 45 градусів, як на МТБ, але точно не 90. Ну що я можу сказати? Крутий комютинговий байк вийшов у Marine. Як завжди, з їхньою любов'ю до усіляких таких дрібничок, все зробити красиво, нанести свої логотипчики красиво. Дуже виглядає так лаконічно і все одне до одного пасує. А світловідбивні елементи то завжди one love на чорному кольорі. Підійде цей велосипед для будь-кого, хто хоче пересуватися на велосипеді містом. Я сподіваюся, що таких більшість серед вас глядачів. І тому я вважаю, що цей велосипед підійде для будь-кого з вас. Він досить простенький, компоненти на нього не будуть коштувати дорого. Ну, а якщо це буде ваш єдиний велосипед для всього, то я думаю, що і за канонами сталевих вільчиків на ньому можна поїхати в турінг. Звісно, боночок тут не так багато. Anycage на вилку ви не встановите, тому що там лише по одній бонці з кожного боку, але завжди можна щось наколхозити та видумати. Проте багажники ви точно зможете сюди встановити, як передній, так і задній, та навіть обвішати велосипед крилами. Отакий от байк та огляд на нього, який ви просили. Сподіваюсь, вам сподобалось і це відео було для вас корисним. Ну а з вами був Скіп. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо це відео було для вас дійсно корисним і цікавим. Натискайте дзвіночок для того, щоб залишатися в курсі всіх нових відосів, які виходять на нашому каналі. Ну і па-па!